Нічка. А темна нічка кольори сховала і всюди чорну темні розлила. А світ увесь взяла й зачарувала, ще й колискову тихо повела. Зашепотіли верби над ставками, і вітерець між гіллям заспівав. Почувся сплес води між берегами, з просоння очерет собі зітхав. І звуків тих оркестри зазвучали. Усе в гармонії співало і жило, а нічко тихо землю колихала, і скрізь чарівно й затишно було.